9 ранку буднього дня, а паркувальних місць на площі Жупанацькій вдосталь. Хоча раніше тут з самого ранку і до вечора ніде було і зупинитися. Добре, бо коли постійно тут було зайнято, то не можна було десь, якщо вискочити, та щоб піти, ну, поставити машину, якщо був тут центр. А так людина може собі, так хтось поставить на цілий день машину і буде вона стояти, вона буде загороджувати. А так людині може там декілька треба, півгодинки заплатив. Та й поїхав собі, звільнив місто іншому. Маємо трошки змінюватися, щось думати. До 10 хвилин у вечірній і нічний час доби та у вихідні стоянка безкоштовна. А з 8 до 19 години треба платити. Година 25 гривень. Не можна так робити, щоб від Ужгорода забрати повністю всі паркомісця. І, звичайно, питання треба вирішувати, але навіть якщо вже поклали парковку, то вартість тут могла би бути, умовно кажучи, якихось там 10 гривень, а не 25 гривень на годину. То якщо 25 гривень на годину, то виходить в місяць, якщо ти тут працюєш, виходить там 6-7 тисяч гривень. Яка моя має тут офіс і нічого, вже два штрафи і виписали. Ціну треба знижувати, ну, хоча б там 10 гривень. Я не знаю, хто вираховував такі ціни. Це дуже дорого. Не тільки площа Жупанацька, а й вулиці Феденця та Льва Толстого облаштовані під платні паркувальні майданчики. Щоправда, до нанесеної розмітки у водіїв більш габаритних авто, типу мікроавтобусів, є претензії. Дивіться, ну тут ще нормальна розмітка, а там далі двом машинам ніяк вийти. От я не можу вийти там. Дуже мала відстань між цим. Більшість водіїв, аби уникнути штрафів та не витрачати часу пошуку вільного місця для парковки у центральній частині міста, обирають платні майданчики. Дуже приємно, що з'явилися саме платні парковки, тому що я бачу, що люди, які раніше, наприклад, залишали автівку зранку і приходили за нею ввечері, вже цього не роблять, тому що ну трішки задорого цілий день стояти по 25 гривень за годину. Тому, власне, з'явилося більше парковочних місць, я думаю, в центрі. Нормальна традиція, я рахую, що наші люди просто мають, суспільство має трішки звикнути до цих норм. Тому що, як я завжди кажу, коли ми виїжджаємо десь за кордон, всі наші водії чудово сплачують за паркування, ніколи не паркуються, де ні треба, тому що ну у них трішечки інші штрафи, ніж у нас, да, тому що 170 гривень – це не така велика сума, 340, там можна заробити від 10 до 50 євро, тому, ну, власне, наші водії там не паркуються, де попало. Біля кожного платного майданчика встановили термінали для оплати за парковку. Кілька кліків і квитанція в руках. Феденце. Так. Треба підгледіти. Години мені вистачає. До речі, кажуть, що є новий застосунок, в якому можна регулювати паркування, тому що єдине, що трішки незручно, що ну, я стала, наприклад, планую бути годину, але я, наприклад, затрималася. І якщо я, власне, затрималася, то ну, я не можу подовжити цей час. А якщо прийде інспектор, а у мене лише на годину проплачено, так, то ну, буде біда. Я знову ж таки отримую штраф. Після тестування з березня цього року муніципали почали контролювати водіїв щодо оплати парковки. За цей час майже 333 тисячі гривень надійшло до міського бюджету 60 паркомісць, звітують у муніципальній варті міста. Проте понад 1500 повідомлень винесено за несплату за користування платними майданчиками. Сплатила годину. Через їй надається 10 хвилин для продовження оплати. Тобто це вона може оплатити в терміналі самообслуговування або скористуватися додатком Smart Ужгород. Після плати немає, на жаль, це ну, якби не той вид парковки. Фіксація – це фотофіксація за допомогою спецзасобу Samsung. Інспектор підходить до автомобіля, він сканує номера. І програма йому зразу показує, чи ця машина оплачена, чи ні. Вона напряму зв'язана, от якби паркомати підтягують цю всю інформацію в цей додаток. Якщо вона не сплачена, в нього йде таймер, відсікає рівно 10 хвилин. Він через 10 хвилин підходить до цього ж автомобіля, знову сканує номера. І якщо в нього показує в додатку, що не сплачено, тоді виноситься штраф. Два інспектори перевіряють платні майданчики. Штраф за несплату сягає 500 гривень, але при оплаті у 10-денний термін діє пільга – половина суми.